Потребуючі та малозабезпечені тернополяни можуть поповнити свої великодні кошики продуктами із соціальних полиць, які у нашому місті діють уже більше 3 місяців. Розташовані вони у 10 магазинах Тернополя. Ініціаторами та організаторами такої благодійної акції виступила Тернопільська міська організація «Об'єднання «Самопоміч». Спершу соціальні полиці заповнювали хлібом, крупами та іншими продуктами, а напередодні Великодня туди поклали паски, курячі яйця та інші великодні продукти. Тернополяни відкликалися на цю акцію, навіть було приємно, що лишали, оскільки я тут живу, я часто заходжу в цей магазин, сам стараюся залишити або хліб, або якісь такі там, перші продукти першої необхідності, там макарони. От, і було цікаво, що тернополяни навіть приносили сюди якісь речі, тобто теплі, я бачив, там були рукавиці, шарф, шапка, можливо, якісь дитячі. Багато людей беруть їх, тобто добре, що це знаходиться десь в магазині, тому є охорона, ніхто не краде там їх, а от іменно беруть ці люди, які нужденні, які хочуть взяти це, які потребують. Це паски для соціально захищених громадянів міста Тернополя, які надали небайдужі підприємці нашого міста. Ми сьогодні їх ставимо на полки, які знаходяться в магазинах міста Тернополя. І саме ці люди можуть взяти їх на Пасху, адже скоро свята і кожному в кошик потрібен саме хліб, саме Пасха. Нагадуємо, що соціальні полиці – це можливість для небайдужих тернополян купити якісь продукти чи принести речі, а потребуючі можуть цим скористатися безкоштовно. Пані Тамарі більше 80. Жінка отримує невелику пенсію і розповідає, що на прожиття цього недостатньо. Тому будь-якій допомозі завжди рада. Із соціальної полички взяла лише одну паску та каже, що лише неї не обійдеться. Треба буде придбати іще. Ні, це зараз я з нею не буду. А як? Буду тримати до Пасхи. Ну, я ще, може бути, ще одну куплю, тому що треба буде в корзину і собі вдома стати, і йдеш в церкву, і там оставляєш ще дітям щось з своєї корзини. Закликаємо тернополян активно долучитися до цього проєкту, до цієї акції, адже наші можливості, наші ресурси досить обмежені. Робимо це для того, аби ті люди, ті тернополяни, які не мають можливість наповнити паскальний кошик необхідними продуктами, хоча б в цей великодній час відчули ту паскальну радість і хоча б в цей час не думали про ті соціальні негаразди, які їх турбують щодня. Організатори розповідають, ще до кінця тижня соціальні полиці будуть поповнюватися різними продуктами. Небайдужих тернополян просять долучитися до благодійності.